Хочу обратиться к русским солдатам. Вам говорят, что фашистский режим Украины ведет враждебную политику в отношении своего народа? Но если бы это было правдой, разве так встречали бы вас жители украинских городов и сел? Сжигали бы они вас просто на ходу? Перекрывали бы собой дороги, чтобы не пропустить ваши танки? Вы в нашей стране не освободители. Вы убийцы и оккупанты. Вам говорят, что в Украине уничтожают русскую культуру? Так вот, я мэр Николаева, который получал образование на русском языке. Говорю по-русски с друзьями и думаю по-русски. Скажу вам, что в нашем городе есть улица Московская, улица Пушкинская и Фалеевская, улица Потемкинская. Это центральные улицы Николаева, и их никто не переименовывал. В нашем городе работал Николаевский художественный академический русский драматический театр. Но в первый же день, когда вы начали бомбить украинские города ракетами, коллектив театра отказался от слова «русский» и выступил за его переименование. В нашем городе живут русскоязычные писатели. Сейчас они стали волонтерами и помогают украинским военным. Кто-то пошел в тероборону. Это вы убиваете русскую культуру в Украине. Это вы разрушаете здания и инфраструктуру, построенные после Второй мировой войны. Вам говорят, что мы воюем против людей на Донбассе. Но это же наши граждане. Это территория Украины. И это ваши войска развязали там войну. И теперь под вашей защитой, именно в этот момент, когда вы меня слушаете, в центре Донецка, во всем известной тюрьме изоляции, издеваются над гражданами Украины. Это ваша ракета вчера убила 10 человек на площади Свободы в центре Харькова. Это ваша ракета прилетела в жилой дом в Херсоне. Это ваша ракета сожгла самый большой самолет мира, который поднимал ваш орбитальный корабль «Буран» на орбиту. А во время борьбы с пандемией коронавируса не раз доставлял в разные страны мира лекарства, средства защиты и медицинское оборудование. Русские солдаты, вам не победить в этой войне, потому что украинцы защищают не только тысячи военных. Украину защищает весь народ, каждый гражданин этой страны. Мы сегодня едины, как никогда. Вас будут стрелять, вас будут подрывать, вас будут сжигать. Вас никто с цветами не встретит. Поэтому возвращайтесь домой, наведите порядок в своей стране, России, а не разрушайте нашу Украину. Мы воюем за наших матерей, жен и детей. За нашу землю, за нашу родину. Вы же воюете за Путина. Стоит ли за него умирать? Если да, добро пожаловать в ад. Друзі, дорогі кияни, знов інформую вас про ситуацію в місті, яка складна, але контрольована. Вночі в столиці прогромхало кілька вибухів. Це працювали системи ПВО Збройних сил, які збивали ворожі ракети. Руйнувань постраждалих, слава Богу, немає. Пошкоджено вчора теплотрасу біля залізничного вокзалу, тепловики сьогодні відновлять. Міська влада продовжує забезпечувати роботу критичної інфраструктури нашого міста і хотів би окремо подякувати столичним комунальникам, які крім виконання професійних обов'язків, також долучились до допомоги гуманітарному штабу, волонтерам. І возять сьогодні зерно, на Київ хліб, розвозять їжу, гуманітарну допомогу киянам, доставляють їжаки, блоки, пісок для тероборони. Це працівники міських ШЕО, Київ Місць Світла, Київ Пастрансу, Центру організації дорожнього руху та інших служб. Хочу зазначити, що прибирання сміття в місті, розвозити продукти служби можуть до комендантської години, тобто з 7 до 20.00. Також нагадаю, що сьогодні для сполучення між лівим та правими берегами для приватного і громадського транспорту відкрити Північний і Дарницькі мости. Через Південний міст проїзду немає. Всі, кому немає конкретної потреби, не їдьте в місто на автівках, не створюйте заторів на мостах, щоб могли безперешкодно проїжджати екстрені служби та авто, що забезпечують життєдіяльність нашого міста. Також хотів би звернутися до киян. Не залишайте масово свої авто біля залізничного вокзалу. Звідти триває евакуація жінок і дітей потягами. Підвозять людей.
Зараз покинуті автівки, які блокують проїзд до вокзалу, служби евакуації на вулицю евакуюють на вулицю поруч, це Жилянська, Саксаганська та інші. Але військова адміністрація попереджує, що безконтрольно залишені на привокзальній площі авто, що блокують проїзд і швидку евакуацію, можуть бути конфісковані на потреби оборони і захисту Києва. Тому не залишайте свої автівки там, де вони заважають. На сьогодні майже усі діти зі столичних дитячих будинків сімейного типу перебувають в безпеці за містом. Два дні тому до Польщі евакуували 50 вихованців з 5 будинків сімейного типу разом з батьками-вихователями. Київ за сприйняття центру «Спасемо Україну» також вивіз до Польщі 176 дітей з інвалідністю з міських дитячих будинків-інтернатів. І вчора до Німеччини відправили понад 90 дітей-сиріт. Всім соціально незахищеним киянам виплачена допомога, що передбачена їм державою та містом, яку вони регулярно отримували. Продовжує працювати гуманітарний штаб Києва, всі контакти на сайті міської влади. Ми зосереджені, ми працюємо. Дякую всім за допомогу, відданість справи захисту Києва. Дякую киян за витримку і взаємодопомогу. З нами наші захисники, Збройні сили, поліція, тероборона. Місто живе і працює. І ми його будемо захищати. Разом ми вистоїмо. Слава Україні! Дорогі харківчани, ми з вами переживаємо дуже складне час. Нас бомбять, але Харків не здається. І Харків не здасться. Харків вистоїть. Ми побідемо. Ми вместе. Ми харківчани. Ми почали отримувати гуманітарну допомогу з інших областей, с других городов, наши иностранные партнеры тоже везут нам сюда, в Харьков, гуманитарную помощь. Мы организовали выдачу сейчас во всех районах города Харькова. Я благодарен нашим волонтерам, которые вместе с нами развозят продукты питания. Мы начали получать медикаменты, и мы организуем тоже пункты выдачи медикаментов. Отдельное спасибо хочу сказать людям, которые готовят и раздают еду. Я принял решение. Я хочу, чтобы вы знали, все коммунальные услуги людям, которые готовят еду для харьковчан, будут аннулированы. Я безмерно благодарен каждому из вас. Мы держимся, мы победим, мы харьковчане.